Дорогі друзі, вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про білок. Вивірка звичайна або білка. Вид сівців родини вивіркових, представник подотряти гризунів. Поширений у Євразії, веде деревний образ життя. Раціон в основному вегетаріанський, складається з насіння желудів, грибів. Іноді споживає тваринну здобу. Вивірка поширена по всій лісовій зоні Євразії, включаючи гірські райони. Висотний діапазон поширення від 0 до 3 тисяч метрів. Населяє хвойні ліси, листопадні ліси, парки та сади. В Україні вивірки мешкають переважно в межах лісової зони – полісся, лісостеп. Проте, завдяки чисельним спробам її розпосюдження, зустрічаються і у паркових зонах, і при міських лісах. У тому числі і у межах степової зони, наприклад, Донецьк, Дніпро, Луганськ. Чисельність вивірок колебається в залежності від кліматичних умов і від врожаю основної поживи – це насіння хвойних рослин та буку. Найчисельнішою в Україні вивірка є карпатська, кількість якої в роки масового розмноження досягає 114 особ на 1000 гектарів лісових угідь. В Україні представлена чотирма підвидами – вивірка українська, вивірка Кеслера, вивірка карпатська і вивірка сибірська. Вивірку часто згадують у фольклорі. Серед них є українська народна казка «Дві вивірки» про ліниву і дбайливу вивірку, які врешті-решт подружилися і разом запасали на зиму харчі. Дякую всім, хто дивився це відео до кінця. Підписуємось, ставимо лайки, не забуваємо залишати питання під цим відео. На сьогодні все. До зустрічі. Пока-пока.